Росія збирається до 1 вересня закрити всі пункти тимчасового розміщення українських біженців. Про це йдеться в проєкті постанови російського уряду. Українців із тимчасових прихистків розселятимуть по російських регіонах, де саме в документі не уточнюють. Якщо виникне потреба, влада регіонів зможе створювати нові тимчасові пункти, але не більше, ніж на 3 доби.